ДТП можуть траплятися і через погане дорожнє покриття, тому дороги ремонтують. Та асфальт не встигає охолонути, його ризикують втратити через необережну їзду. Хто має бути швидшим – комунальники, які не завершили ремонт, чи нетерплячі водії? У сюжеті Вікторії Білої. Вулиця Покровська, перехрестя з вулицею Олександрівською. Тут з початку минулого тижня працюють підрядники від комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автошляхів «ЕЛУАШ». Важка техніка утрамбовує 6 сантиметрів нового асфальту. Саме така товщина потрібна на ділянках з активним рухом. Та незважаючи на фізичну неможливість проїхати, цей самий активний рух тут зберігається навіть зараз. Незважаючи на заборону їздити по ремонтній ділянці, її тут ніхто не дотримується, адже ніхто не огородив нічого. Немає ні фішок, ні знаків. Підрядник наголошує, асфальт не встигає охолонути, необхідно мінімум 2 години. Та попри це ось такі водії зводять на нівець усі роботи. Проте вони не бачать ніяких стоп-сигналів, тому рухаються за звичним маршрутом. Зупинити нахабного водія намагався особисто Валерій Мостовий, голова Олександрівської райадміністрації. Та це не вплинуло на позашляховик. Він розвернувся на тротуарі і швидко поїхав геть, одразу порушивши низку правил. Водители сталкиваются с проблемой большой ямочности, то есть разбитые подвески, поломанные автомобили, а рабочие при ремонте таких дорог сталкиваются с проблемой некультурного поведения наших водителей. Потому что когда мы заезжаем с техникой, с большой, с тяжелой техникой, очень сложно убедить людей не парковаться на обочинах. Очень сложно убедить в том, чтобы они не ездили по горячему асфальту. Після середнього ремонту Покровської важка техніка переїде на міст, що знаходиться на Троїцькій. Саме він з'єднує Олександрівський та Шевченківський райони. У планах ремонт не лише проїжджих частин. Также мы продолжаем тротуары, укладку плитки. Это улица Чебаненко и переулок Фортицкий. Уже сегодня, я думаю, закончим мы участок тротуара. Также продолжаем ремонты будут по асфальтированию тротуаров. Внутриквартальные дороги мы заканчиваем на этой неделе. Гарантію на покриття за ідеальних умов дають стандартну. За словами підрядника, близько 3 років. Чи витримає асфальт норов запорізьких водіїв, якість ремонту комунальників і контроль з боку влади.